Безпечні перевезення. Патрульні влаштували рейд на Луцькій автостанції. Маршрутки перевіряли на справність, наявність документів та на дотримання карантинних вимог. Прораховуємо кількість сидячих місць, які зазначені в реєстраційному, чи дійсно їх не є більше, ніж зазначено, чи не встановлені додаткові місця, що рахується як переобладнання. Перевіряють також, чи все в порядку з аварійними виходами, люками та чи є в маршрутці аптечка. За технічно несправний автобус на водія накладається штраф у розмірі 680 гривень. Це можливо бути незадовільний стан шин, тріснуте лобове скло, не працюють світлові прилади. В перевіреному транспорті технічних порушень не знайшли. На дверях автобуса є попередження для пасажирів, що перевезення без захисної маски заборонені. Однак цього дотримуються не всі пасажири. Ну, як вам сказати, хтось без маски взагалі заходить, то виганяємо зразу, а що робити? І все, стараємося, щоб брали маски, де все, маски своєю з собою возимо, антисептик теж є. А ось пасажири на водіїв не нарікають. Після пом'якшення карантину Надія Мельник користується громадським транспортом вдруге. Каже, водії в масках. І пасажирів теж закликають дотримуватися карантинних правил. Просить, щоб близько не підходили, щоб не було скупчення, просить, щоб відстань між цими була так. Ну, принаймні, наскільки я того і цього разу їду, то таких проблем не було. У маршрутках і справді більшість людей в масках. Щоправда, у декого відкритий ніс. Згідно з карантинними вимогами, водій може брати пасажирів лише на половину місць. Але нині охочих кудись їхати і так небагато. Перевізникам залишається сподіватися на краще. Анастасія Ковальчук, Олександр Садовник, 12-й канал.